Друзі, я дуже радий вас тут вітати. Це події, які в моєму житті має дуже важливе місце, тому що саме сьогодні ми відкриваємо той завод, який завершив черговий етап стратегічного розвитку нашої компанії. Так, зараз, з сьогоднішнього дня, ми можемо виробляти 100% українських складових в сонячних електростанцій. І я вважаю, що це не тільки важливий крок в розвитку нашої компанії, а й країни в цілому. Україна для нас дуже важлива. Я дуже радий вас всіх бачити. Дякую за те, що ви приїхали. Дякую.